Перші поєдинки традиційного турніру розпочались за годину до урочистого відкриття. На полі номер 1 футболісти дитячого вищого училища фізичної культури з Дніпра зіграли проти представників Токмака. Матч завершився розгромною перемогою дніпрян 4-0. Два м'ячі на рахунку Максима Шолубця, чиїм кумиром є бразильський нападник Неймар. Серед тих, хто відзначився, також і Єгор Копцев. Перший гол мені сокоманник дає передачу в розріз, виходжу один на один і перевішую вратаря. А другий гол, там, мабуть, звичайно, залетів в угол зі штрафного. Далі теж в розріз, я обграла одного ігрока і покатила в лівий нижній угол через вратаря. Ну, команда, я вважаю, була хороша, теж намагалися хорошо грати в комбінації, ну, ми сьогодні були краще. Одразу після фінального свистка на полі зібрались всі учасники турніру. Господарі змагань «Металург» представлені трьома командами. Одна 2007 року народження та дві, що на рік старші. Їм складатимуть конкуренцію вже згадані дніпряни та токмаківці. Також гості з Мелітополю, Веселого та Михайлівки. На думку організаторів, така географія додає змаганням куражу та збільшує перспективи розвитку вітчизняного спорту. Уверен, що во время турніру діти отримають масу удовольствия як від самих соревнований, так і від общения. Прекрасна атмосфера, зелені яркі футбольні поля. Уверен, що во время турніру появляться нові якісь зірочки не тільки запорозького рівня, а й українського. Емоції від юнацьких, але вже гарячих футбольних баталій триватимуть 3 дні. Зараз команди розбиті на 2 групи, у кожній по 4 колективи. Команди зібрані достатньо хороші, так що я думаю, всі отримають необхідний досвід, ради якого ми і проводимо ці турніри. Ну, а наші ребята, я сподіваюся, зуміють побідити. Ми буквально на днях закінчили соревнування в місті Нікополі, де наша команда зайняла 4-е місце. Так що тренувальний процес, все є для того, щоб досягти необхідного результату. Команди, які займуть 1-е та 2-е місця у своїх групах, виходять до півфіналу. Матчі плей-офф стартують зранку в суботу. Поєдинок за золото відбудеться о 13:30. О 3-й годині – офіційне закриття турніру. Яким буде загальний результат запоріжців, покаже найближчий час. Втім, перший день видався багатообіцяючим. У поєдинку з мелітопольським «Арісом» перша команда «Металургу» 2006 року народження здобула перемогу з рахунком 15-0. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».